Цікаво, що дві такі великі міжнародні події, як зібрання в форматі «Рамштайн» і Міжнародний економічний форум в Давосі, збіглися в часі. І я розумію, що їх не можна порівнювати, так, обидва форуми, обидві зустрічі, тому що і завдання різні, ну, хоча, погодьтеся, умовно різні, тому що питання війни – це питання потужної економіки, як для України, так і для країн-партнерів. І те, що Україна була в центрі зібрання на базі «Рамштайн», це однозначно. Що було в Давосі, які підсумки цього економічного форуму, тут нам варто поговорити із Ігорем Ліскі, головою наглядової ради групи компаній «Ефективні інвестиції», співзасновником Українського інституту майбутнього. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю, добрий вечір. Добрий вечір. Продовжуючи мою попередню фразу про те, що на Рамштайні Україна була в центрі всього, чи можна сказати, що в Давосі спостерігалася та ж сама тенденція із розумінням, що Україна зараз стримує країну-агресора, країну-окупанта? Ні, звісно, що Рамштайн – це в першу чергу був створений для допомоги Україні. Це там Україна – це як головний суб'єкт прикладення всіх зусиль. Тобто, а ось то, що Україна стала мейнстрімом на Міжнародному економічному форумі в Давосі, це, звичайно, була новина навіть для мене. І не дивлячись на те, що завжди там, я вже та четвертий чи п'ятий раз в Давосі, але ми точно відчуваємо різницю, починаючи від розміру українського дому, кількості подій, щільності людей на подіях, кількість селебритіз або європейських або світових лідерів на українських подіях. Але головне, що саме про Україну говорять і на основних майданчиках, починаючи від головного форуму, де Україна була основною темою, такою от тригером багатьох змін в світі, починаючи інколи, починаючи, закінчуючи там якимись вечірками або в барі, коли дізнаються, що ти українець, то всі спробують тобі десь або підтримати, або чимось пригостити, або просто запитати. Друга теза, я рахую, дуже важливо, чим цей Давос такий важливий для нас, тому що це вже новий етап або нова трансформація розуміння війни. Вже це не питання, то на чиєму боці цивілізований світ, а головне є розуміння, що все менше і менше світових лідерів переймається, що на це відповість Росія, чи а що робити нам з Росією, або що ж нам відповість, як можна з ними там якось погодити якісь подальші кроки. Тобто у всіх є розуміння, що з Росією домовлятися не можна. Більш того, тут зараз такий переломний момент, оце прямо відчувалося і на форумі, і при зустрічах, і при такому приватному спілкуванні. Типу, все, рішення прийнято, вам дадуть все, що вам потрібно. Єдине, що ви маєте зараз, ну, тобто українці, на двох фронтах, типу, втримати ситуацію. Тобто вам повна довіра з точки зору військового керування, ми віримо, що ви можете перемогти. Друге, економічне, ми точно будемо вас підтримувати стільки, скільки можна. І є вже консенсус, що Україну будуть відбудовувати, давати гроші. І це є заяви, починаючи від Фіна, це BlackRock, одна з самих великих asset management company, компанія, яка керує активами у світі, і Goldman Sachs, Соломона, що є на рівні і стратегічному, і навіть ментальному. Тобто є бажання допомогти Україні і вкладати туди гроші. Єдине, що із такої ложки дьогтю звучить з декільких майданчиків, що єдине, що ми не можемо переступити, да, ви нас захищаєте
європейські цінності на фронті, але ми не можемо переступити через свої цінності. Тобто це має бути наша допомога, ми маємо контролювати, ми маємо розуміти, що вона прозора, що ми створюємо нову Україну, модернову Україну, а не нових олігархів, з якого боку чи з якого політичного кольору вони б не були. І більш того, ми будемо досить жорстко контролювати цей процес. Тобто у вас все вийде, ми точно вже... Типу, вже не обговорюється. Я певен, що і Рамштайн це показав, і ще показать. Я певен, що найближчим часом будуть прийняті рішення щодо танків. Тобто вже немає лімітів. Тобто вже є рішення, що Україна має перемогти. Єдина ця зона риска – це дійсно ми маємо вибудувати прозору систему взаємодії з фондами, з грошима, точно, тобто переступити цим, стати вже цивілізованою країною, тому що ми на 100% залежимо від цивілізованого світу, і ми вже не можемо бути і там, і там, і тут ми трошки, якісь у нас тут схеми, а тут ми трошки там, тут ми домовляємося, все, це ми маємо, вже у нас дороги назад не має бути, і це головний критерій нашої перемоги. Пане Ігоре, ви знаєте, я от думаю стосовно ложки дьогтю. Та насправді ж вона, цей дьоготь, вона легко перетворюється в ложку меду. Я поясню як. А це ж в наших з вами інтересах, правда, щоб країна розвивалася, а не розвивалися і багатіли кілька олігархів. Як це, ну, в принципі, було в нашій історії, правда? Ось. Так, я думаю, що це, отут є синтез, якби, інтересів, синергія з європейцями всі. Дивіться, зараз це йде на різних рівнях обговорення. Є точний консенсус, що Захід не хоче відбудовувати те, що було, стару Україну, що мова йде про нову технологію, нову модерну Україну. Починати планується з енергетики, тобто це буде такий експеримент зеленої трансформації. Тобто, якщо ми будемо готові, і в нас будуть проекти, і ми будемо готові дуже швидко рухатися в цю сторону, то це буде такий дуже потужний зелений енергетичний хаб в Європі. І в цьому напрямку я так прям бачу великий інтерес. Тобто, тут може зійтися і цей зелений переход, який є мейнстрімом у світі. Тому що одна справа там будувати щось, зруйнувати старе, досить непогано, наприклад, в Європі або в Штатах. Або тут, коли зруйнована енергетична система, і от є такі багато такого драйву щодо спочати будувати з самого початку модернову інноваційну енергетичну систему. Це перша історія. Друга історія, є розуміння, що потрібні проекти. І такий конкретний посил хочу від себе дати всім бізнесменам, мерам, міністерствам. Просто прямо зараз не гаяти час робити ці проекти. Тобто потім буде конкурент. Я певен, що буде гроші, буде бажання наливати їх в Україну, але мають бути конкретні проекти. Щоб наливати, треба мати посуд, куди наливати, так. 100%. Тому що, ну, прямо зараз мене питає, ну, наприклад, я розумію, там, хтось там хоче там лікарню відбудувати, хтось там то, там, то, але нам потрібно створювати робочі місця. І тут потрібні конкретні проекти, там, заводів, фабрик, якихось логістики, якихось от конкретні проекти. Як, от наприклад, перша історія – енергетика, і друга історія – проекти. Я закликаю кожного мера мати такий проект, який буде інноваційним, який буде яким там модерновим, який буде, ну, принаймні притягувати думку там таких як світових бізнесменів світового рівня, щоб це було, тобто, ну, вибачте, це таке порівняло говно, а що це було там драйвово, сучасно, красиво і, ну, і ефективно.
Теж треба по-іншому будувати проектний менеджмент і українським підприємствам, тому що дуже часто навіть подати заявку в банк це велика проблема в український банк. А тут треба розуміти, що треба цю внутрішню спроможність керувати такими проектами, взагалі думати проектним мисленням. Це тільки ми можемо. Ніхто з нас з космосу не приїде або з штатів не буде нас за нас буде робити нашу домашню роботу. Це теж дуже важливо. Ну і третє, треба відкидати, особливо я хотів би там теж так закликати. Тому що у нас, в принципі, в владі нема других бюрократів, чиновників. Вони такі самі українці. Але вже зовсім інший час. Вже ніхто не буде там закривати очі або якоїсь там оцього українського кумовства, або там, ну, трошки собі, а то як на цю зарплату я можу прожити, або сім'ю прокормити. Все. Є жорстке рішення, що Україна буде частиною європейського світу. Вже це ми частина безпеки Європи і Штатів. І частина безпеки має бути цивілізованою, прозорою і чесною. Тобто вже є розуміння, що через корупцію, через оце порішать, а тут трошки цих не чіпайте, якраз і прокрадається ворог. І вирішується багато питань із точки зору і Росії, і немає ефективності, немає керованості. Тому це вже рішення прийняте. Цей шлях пройшла Польща, і після цього зразу пішли величезні інвестиції і в військову машину Польщі, і в принципі в інфраструктуру, і в енергетику. Коли за півтора роки антикорупційні органи зачистили повністю польську корупцію, і це чекає нас. Я певен, що дуже скоро ми почуємо від НАБУ і антикорупційної от прямо таких от правил гри, як, ну, тобто, щоб це був мейнстрімом. Але українське суспільство зі свого боку має розуміти, от, наприклад, з одним конгресменом, який дуже проукраїнський, але він прямим текстом каже: єдина ваша можливість програти зараз або вибити американську допомогу Україні, це може бути ваша корупція. Тобто це єдиний аргумент, від якого вони не можуть відмовитися, в яку, до речі, грають проросійська пропаганда, як про всі проросійські сили зараз б'ють в одне. Ми їм даємо гроші, а вони їх вкрадуть. І крадуть гроші американських платників податків. Податків. Така сама історія може бути в Європі. От добре, ми хоч відбили, що зараз зброю нам не закидають, що ця зброя кудись там попадає на інші ринки. Але спроби були. Спроби були, і я певен, це була прям спецоперація ФСБ, коли вивозили там якісь зразки сучасної зброї або пробували вивозити. І я боюсь, що навіть це буде якоюсь прям ФСБшною спецоперацією, щоб підсвітити корупційні скандали, де б вони не були. Я певен, що вони навіть їх можуть створювати. Тобто це єдине наше слабке місце зараз щодо світової допомоги, особливо з приходом республіканців. Тобто вони кажуть, це частина наших цінностей, через які ми теж не можемо переступити. Щоб ви там не розказували про ворога, про це частина європейських цінностей, і ви маєте просто забезпечити нам можливість вам допомагати. І це така ключова теза, прямо на кожної таку важливу історію. Я кажу, ну що може повпливати? Оце ваше слабке місце. Пане Ігоре, водночас ми чули нещодавно заяви представників Республіканської партії Сполучених Штатів про те, що треба посилити допомогу в Україні, але ось ці ваші наголоси про найбільшого нашого дракона, якого ми маємо подолати, я думаю, що ми маємо в собі такий антидот випрацювати, психологічний наступний, що якщо у нас будуть залишатися там люди, як ви кажете, порішать, корупціонери або представники у владі, які, пам'ятаєте, як Голохвастов казав, якщо чоловік студова, то ми для нього, як мішень, пардон,
як кріси. Да? Я думаю, що ми повинні розуміти, що ось ці люди, їх небагато. Як правило, це якась така якась група людей, які хочуть забрати у нас і ці величезні гроші, перспективу яких ми маємо отримати, і нову країну, відбудовану після війни, і ставитись до них відповідним чином. От просто відповідно, коли у тебе намагаються відібрати твоє життя, нормальне життя, я маю на увазі, коли намагаються відібрати нормальне життя твоїх дітей, ну то зрозуміло, тут має бути, як, знаєте, як кажуть, нульовий рівень толерантності. І мені здається, що українці здатні це зробити, особливо пройшовши такі випробування, як зараз. На вашу думку, які зустрічі на Давосі, так, на економічному форумі, були найважливішими? Тому що все ж таки 52 керівники чи керівниці держав. Це серйозне представництво. Той же Олаф Шольц був, навколо якого зараз так багато емоцій в зв'язку із потребою надання Україні танків «Леопард-2». Урсула фон дер Ляєн, яка свою прихильність завжди демонструє до України. І навіть генсек НАТО був Єнс Столтенберг. Чи відбувалися активні діалоги з представниками української делегації? І про що говорили? Так, це правда. Це дійсно Україна мейнстрім на кожній. І це класно, що це не тільки в українському домі відбувалося, на різних майданчиках і на основному форумі. Але навіть важливіше, крім нашого представництва або нашого українського голосу, дуже важливо, що то, що відбувається в кулуарах. І є відчуття, що є консенсусне рішення, що не треба вже оглядатися на Росію, що вони скажуть, як вони себе поведуть. Тобто Європа в першу чергу пройшла цей самий складний путь незалежності від російських носіїв, енергоносіїв та вуглеводів. Є розуміння, що російський ринок не такий вже, незамінений. І третє, є розуміння, що їх можна перемагати. Тобто саме Україна показала, що їх можна бити, їх можна... головна теза, яку я би винес, що завжди Європа та Штати вчили українців європейським цінностям, як себе поводити, і закликали вчитися в Європі і в Штатів, у цивілізованого західного світу. Але зараз прийшов час, коли і західний світ є чому навчитися в українців, в сміливості, в головному боротьбі за західні цінності, які треба захищати, інколи навіть ставити їх важливіше за якісь там економічні або якісь там цей real politics, який треба за все, де гроші перемагають, або той, хто більший, той завжди правий. Оце ми дали такий імпульс такому в дуже важливому мейнстріму, який зараз є. Тобто гроші, тобто коли не бабло перемагає зло. Тобто не так, коли не завжди бабло перемагає, щось зло можна перемагати, коли ти стоїш на цінностях, коли ти попри все борешся за те, що віриш, за свободу, за цивілізацію. Тобто і навіть от такий заклик, тобто ми вже перейшли той період, коли там, знаєш, не все так однозначно, може там все, а може давайте спробуємо домовитись. Все. Тобто позиція вже є, і всі, як то кажуть, карти у нас на руках. Пане Ігоре, мені сподобалася ця формула, що всі зрозуміли, що Росію можна бити. Її треба продовжувати бити далі, і у військовому плані, і економічно бити. Ми не будемо зараз озиратися, що там подумають в Москві. Плювати на те, що вони там подумають. Але ми з вами зараз... чи ви зазначили, що відбувалась дискусія, що робити далі з Росією? І яким чином зараз цей режим, сучасний режим
російського фашизму, ну просто ламати йому шию економічними методами. Чи говорили про посилення економічних санкцій, щоб вони насправді були дуже дієвими і ефективними? В Давосі про це говорили? Так, ну є такий от, я би його сказав, підхід або філософію Бориса Джонсона. Кажу, що ви завжди питаєте, що, а що Путін подумає, що вони скажуть, а що буде після Путіна, а що буде до Путіна. Кажу, це їх справи. Хай вони, якщо вони вибрали свій шлях на Північну Корею, хай вони йдуть. Чим більше ми їм переймаємось, каже, що ми маємо адвокатувати їх, якщо вони не хочуть цього. Ми маємо для них щось придумувати, якусь. Оце підхід такий Бориса Джонсона. Він каже, начхати, що вони там думають, що вони там ділять, що вони там, чи будуть вони продавати, чи не будуть. От їх треба відрізати і поставити великий паркан. І такий Борис Джонсон, такий, те, що багато політиків боїться навіть озвучити, він такий ріжить. Оце один філософський підхід, і все більше і більше в нього прихильників. В першу чергу в Європі, які витрачали, тобто просто годинами спробуючи зрозуміти Путіна, або і вже зрозуміло, що цей підхід має все більше і більше, тобто, сенсу. Є другий підхід, я б його назвав такий німецький. Ми вже зараз маємо виходити на новини, тому так прошу концентровано. Так, тобто є німецький підхід, коли треба на них зважати, говорити і, в першу чергу, об'єднатися. Але вже те ж саме це сходиться. Ці два підходи більш зараз зближаються. Але я думаю, що все буде Україна. І я думаю, що прям найближчим часом, найближчі 2-3 тижні будемо переломними і на фронті, і в економічному плані. Дуже короткий підсумок. Тобто не даремно ви з'їздили. Це ж час потрібно, так, витрачати, в Швейцарію їхати. Не даремно все це було? Ні, точно ні. Знаєте, оцей Давос буде. В Давосі є такі кольори, такі історичні, жовто-блакитні. І от цей рік був дійсно жовто-блакитним. В цьому році. Жовто-блакитний сезон в швейцарському Давосі. Це приємно. Ігор Ліський, голова наглядової ради групи компанії «Ефективні інвестиції», співзасновник Українського інституту майбутнього. З нами був на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.